Всім привіт! Це канал Книжковий агент, і сьогодні я розкажу про книжку, яка називається «Каравал». Написала Стефані Гарбер і видали КМ Books. Тут така дивна книжка, ззаду немає опису, немає нічого про автора, якихось рекомендацій, просто написано: кожна людина здатна змінити власну долю, якщо їй не бракує сміливості боротися за свої бажання. І така якби книжка така зацікавлена. Тут ще є карти всередині. І, до речі, ще гарне оформлення. Ось я її покажу. Спочатку нас супроводжує така гарна обкладинка. Всередині карти самого каравалу. І також, що тут дивне, ось так. Тут є якби великі такі розділи, і на початку кожного таке оформлення. І також цікаво, що тут є листи такі прикольні, в такому прикольному редагуванні. І також звичайний текст, також тут типу в рамочках листи. Це якби більша різноманітність тоді виходить, і дуже гарне саме оформлення книжки. Але я не хочу тут спойлерити. Якщо ви справді будете читати цю книжку, то я хочу, щоб ви самостійно окунулись в цю атмосферу, тому я розкажу тільки таку маленьку зав'язку. У їхньому світі є каравал. Це якби ніхто не знає точно, що це таке, якби наче і цирк, але наче і щось реальне. І головний є магістр каравалу, якби легенда, і він запрошує людей на це магічне дійство. Ти можеш стати або його учасником, або просто тим, хто буде спостерігати. І от головна героїня – це Скарлетт та її сестра Телла. І вони ще змалку від бабусі чули оці оповідки про каравал, але до них у місто ніколи вони не приїжджали. І Скарлетт писала містеру легенді, щоб він приїхав із каравалом разом до їхнього міста, і вони ж подивилися, що це таке магічне дійство, дуже казкове, яке описувала завжди їхня бабуся. І от я не можу вам розповісти, але моє особисте враження. Спочатку було, досить, я помічала, що вже йде якась зав'язка, але читати було трошки нудно. Але потім це просто взрив. Отак ти читаєш, і тобі треба перепочинок між розділами, тому що тобі треба віддихатись. Це просто, коли почалась вже кров, там це все, оці всі штуки, мене вже понесло. Я читала оцю книжку, просто день сиджу, читаю весь день. Це настільки було цікаво. Можливо, «Нічний цирк», якщо порівнювати з нею, відео я робила, то «Нічний цирк» якби більш дописано. Коли я читала описи в «Нічному цирку», то мені подобалося це прям читати описи, дивитися в себе в голові оцю всяку казкову штуку. А тут, якби, описи були трошки нудні. Я думаю, чи це тому, що так переклали, чи це сама авторка так написала, можливо, їй трошки не вистачає майстерності, але це, моя думка. Але самі події, самі герої, особливо любовна лінія, це просто так, як треба. Це я дуже оцінила, мені так сподобалось, особливо любовну лінію. Це перевага, до речі, щодо «Нічного цирку», тому що там мені не сподобалось. І каравал, тут написано «Пам'ятай, це лишень гра». І ти сидиш такий і думаєш, то це ж все реальність, де тут гра? Пам'ятай, це лишень гра. Ми пам'ятаємо про те, що це лишень гра, але де тут гра? Люди помирають, це все реальність. І потім, коли ти дочитуєш книжку, ти просто, чесно, коли я ще не дочитала до епілога, останній розділ дочитала, я билась книжкою об коліна, я кричала на всю квартиру, чесно. Я кажу, так, сьогодні я не буду дочитувати епілог, тому що це дуже складно. Я просто кінцівка це така, як? Я вірила в одне, а то все зовсім інше. Я рекомендую прочитати цю книжку «Каравал». Чесно, тут немає ніяких зацепок, за якими ви б могли її обрати в книгарні, тому я рекомендую її зі своїх відео. Прочитайте. Оце вам точно не буде нудно. І коли, я думаю, завтра прочитаю епілог, тому що сьогодні мене на нього не вистачить. І отже, я така, через 15 хвилин
Ладно, я прочитаю. Ну просто щоб дочитати, можливо, почати нову книжку. І тут 3 сторіночки бідненьких того епілога і іде натяк на другу частину. А немає в українському перекладі і в російському. І що тепер робити? Я просто для чого я прочитала той епілог? І тепер питання. Так, я зробив те, що ти хотіла, тепер ти зробиш те, що я хочу. А що це? А що він хоче? А що вона має зробити? Що це таке? Що? Я не зможу дізнатися, я не можу дізнатися, хіба що читати англійською мовою, але це буде не так швидко, як українською. Ти прям перелистуєш сторінки і дивишся за сюжетом швидко-швидко, а англійською ти будеш зупинятися, може якесь слово не знаєш, перекласти в перекладачів. Дуже крута книжка, я її рекомендую. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, це, до речі, фентезі. Я думаю, підліткове. Якщо ви ще не знаєте цю книжку, якщо ви думаєте зараз, яку книжку придбати, що почитати, можливо, вам нудно, оцю. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне. Пишіть у коментарях, як вам Каравал, якщо ви її читали. Якщо ви не читали, читайте швидко і пишіть в коментарях, як вам. Звичайно, до зустрічі, дякую за перегляд. Пока!